Сьогодні депутати опозиційного блоку передали до Конституційного суду подання. У ньому вони стверджують, що закон про забезпечення функціонування української мови як державної суперечить Конституції України. Мы нетерпимы к тем решениям, которые принимаются в форме законов, в которых запрещается использование русского языка в других сферах общественной жизни, помимо деятельности органов государственной власти и местного самоуправления.